Вже з понеділка відновляться переговори щодо врегулювання ситуації на Донбасі. У Вашингтоні очікують Ангелу Меркель, а в Берліні на консультації голів МЗС 10 лютого зустрінуться підписанти тристоронньої контактної групи. В середу в Мінську засідатиме нормандська четвірка. Про це телефоном домовилися Порошенко, Меркель, Оланд та Путін, повідомляє прес-служба українського президента. Головне очікування низки переговорів – це припинення вогню. Яка перспектива виходу з кризи, аналізувала Анастасія Синяговська. Шлях до миру через Мінськ. Президент Путін у Сочі просив Олександра Лукашенка сприяти організації нової зустрічі. Тільки що закінчив розмову з колегами із Києва, Берліна і Парижа, так називаємо, на нормандському форматі. Ми договорились о том, що постараємося організувати зустрічі в такому ж форматі між главами государств і правительств в Мінске. Будемо орієнтуватися на середу, якщо к этому времени вдасться согласовать ряд позицій. Ради того, щоб було спокійно в нашому з вами общем домі, це не чужі нам люди в Донецьку, Донбасі, в Україні. Ми будемо в Білорусі робити все для того, щоб вийти із тої ситуації, в яку вони попали. Франсуа Оланд пролив світло на нові ініціативи, запропоновані Києву та Москві. Територіям, які не контролює Україна, потрібно надати автономію. Про це французький президент сказав в інтерв'ю телеканалу «Франс-2». З його слів, план також передбачає створити демілітаризовану зону з обох боків лінії зіткнення на нинішній день. Ширина – 50-70 кілометрів. Чи погодяться сторони на нові умови, Оланд прогнозувати не став. Мовляв, переговори триватимуть ще кілька днів. Не сумнівається у цьому і очільник німецького МЗС Франк Вальтер Штайнмайер. Він наголосив, розвиток подій залежить від здатності сторін протистояння домовитися. Воєнне ж розв'язання конфлікту німецький дипломат відкинув. Дехто каже, що озброїти Україну буде корисно і навіть необхідно для наміченої деескалації. Я ж вважаю, що це не тільки ризиковано, але й контрпродуктивно. Таку ж позицію обстоює і Вашингтон. США та ЄС збігаються в думці, що конфлікт на Донбасі не можна вирішувати військовою силою, сказав під час конференції з безпеки у Мюнхені голова американського держдепу Джон Керрі. Дипломатичне розв'язання кризи він назвав фундаментальною метою. Якщо ж Росія і надалі дестабілізовуватиме ситуацію, заплатить ще більше. Ми будемо підтримувати Україну разом. Кордони жодної європейської країни не можна змінювати за допомогою сили. Поки США та Європа чекають, що вийде з плану Меркель-Оланд, німецька газета «Франкфуртер Альгемайне Зондагцайтунг» оприлюднила можливу кількість загиблих від збройного конфлікту на сході України. За даними джерела спецслужби, офіційні дані занижені. Полягло в 10 більше людей – 50 тисяч, йдеться в статті. Анастасія Синяговська, Перший національний.